можливо, всі розраховували на те, що ми програємо. Сказав, що є запит суспільства на мир з Росією. Що це може означати? Зокрема, для цих міжнародних позовів України проти Росії. Сподіваюся, що вони не будуть припинені. Якщо дозволять, то вжаримо. І я була б дуже задоволена, якби мені дозволили вжарити. З точки зору, ми будемо дружити з Росією, то я не той персонаж, який про дружбу. Мені нема чого робити в МЗС. Бо мене відсторонили. Привіт! Сьогодні у програмі «Он воно як» про хороше, але помічене не всіма. І про погане, яке у всіх на слуху. Наше Міністерство закордонних справ отримало перемогу у Гаазі. Міжнародний суд ООН буде розглядати справу України проти Росії щодо порушень на Донбасі і в Криму. І відхилив усі заперечення Москви. Однак ані Зеленський, ані Банкова загалом нічого про це не сказали. Та навіть у ЗМІ і соцмережах це обговорювалося не надто активно. А от що було в усіх новинах, то це цитати з інтерв'ю Коломойського, в якому олігарх остаточно є**ся і пропонує продати фактично Україну Росії за 100 мільярдів чогось там. Коротше, сьогодні говоримо про непомітні перемоги і гучні зради. Говоримо із заступницею голови МЗС України Оленою Зеркаль. Олено, вітаю. Добрий вечір. В нас питаннячко. Ми починаємо з хорошого чи з поганого? Ми зараз кинемо монетку, герб. Хороше, 50 копійок, ціна Коломойського. З Коломойського. Ну, сорі. Але там, чесно, було 50. Це не підлаштовано. Як вам здається, закордонні партнери, західні партнери не сприймають позицію олігарха, близького до влади, як позицію влади чи частини української влади? Сприймають. Чи не означає це, що, наприклад, МЗС чи Банкова могли би підкреслити, що це не є так? Звертати на це увагу – це піднімати статус цієї заяви. Мовчання краще, ніж якась контрреакція? Ну, реакція могла бути від президента, могла бути від ще когось, а МЗС, ми ж коментуємо міжнародні події, чи події, які впливають на якісь міжнародні чинники. Ну, в нашому розумінні позиція будь-якого з олігархів не має впливати на міжнародні чинники. Ну, немає, але ж впливає. Я абсолютно жодним чином не хочу робити з коментарів Коломойського навіть якусь подобу офіційної позиції, але я не певен, що тотальне ігнорування цього явища, воно краще за чітко сформульований меседж «Оце не наше, ми не згодні, ми вважаємо це маячнею». А такого меседжу, ну, принаймні, я не бачив. Ну, у мене щойно була зустріч з послами G7. Ми обговорювали декілька питань. Перше питання – це нашу позицію в судах міжнародних. Друге питання – це майбутній контракт по газу. І друге питання, звичайно, їх цікавить більше, бо постачання газу в Європу вони відчують безпосередньо. Але жоден з послів не спитав щодо того, що там Коломойський сказав. Вони також вже звикли, що він говорить. В нього, мабуть, є своє бачення. Він чомусь це сказав перед тим, як приїхала місія МВФ. Чому? Це не до мене. Просто поки ми записували це інтерв'ю, прес-секретар президента зробила пост про те, що Ігор Коломойський не є представником влади і команди Володимира Зеленського, не має повноважень говорити щось від імені України і Офісу президента, і з ним не обговорюються позиції щодо вирішення державних справ. Ну, бачите. Вибачайте, де процес внутрішньої самоцензури, тому що я не впевнений, що охоплення Фейсбуку пані Мендель хоч приблизно співмірне, я не кажу про «Нью-Йорк Таймс», я кажу про інстаграм самого президента. Не там. Те, але не там. І не дуже швидко. Як
У вас у Міністерстві закордонних справ відбувається комунікація із адміністрацією президента з приводу вироблення тих меседжів, які лунають назовні для внутрішньої аудиторії. Що стосується комунікації і комунікації внутрішньої, те, як ми комунікуємо якісь події, які відбуваються, дійсно, я думаю, що багато в чому є необхідність покращення. В чому? Ну, наприклад, в тому, яка буде реакція на якісь події, як ми коментуємо події і як ми хочемо побудувати свою стратегію комунікаційну. Ну, з тим же газом. Що для нас цей контракт? Що ми будемо робити, якщо його не буде? Як ми будемо реагувати на всю комунікацію, яку веде «Газпром» і Путін, який сказав в Бразилії, що українці взагалі не беруть газ по реверсу, це вони беруть наш газ, видають це все за реверс, не роблять нічого, щоб укласти контракт і взагалі створюють додаткові перешкоди для будь-яких комунікацій. Ну ось ми сьогодні мали б відреагувати на це, ми ще не реагуємо. А чому? Ну, поки відреагував тільки Коболєв, наскільки я розумію. Ну, то, я ж мала на увазі зараз офіційну комунікацію. І президента, так. Тому що... Як би вона мала відбуватися? Тобто, має бути якийсь один центр, тобто тільки МЗС має це вирішувати, чи МЗС і Офіс Президента мають це погодити? Як би це мало відбуватися? Насправді, має бути краще вирішено, хто це комунікує. Як ми реагуємо, на якому рівні ми реагуємо. Бо це тільки початок. Чим ближче до 1 січня, тим вище буде градус. Погода буде ставати все холоднішою, а градус пропаганди і комунікації з російського боку буде зростати. Бо криза ж, треба українців примусити простити 3 мільярди. А без цього буде криза в Європі. Все, всі замерзнуть. Хоча не замерзнуть, тому що газу в сховищах в Європі російського більш ніж достатньо. І вони його будуть продавати дорожче, ніж зараз. І їм криза потрібна. Ми маємо про це комунікувати? Хто з нас з МЗС? Ми маємо про це комунікувати? Ну, це ж не МЗС тільки. А от про це, власне, і було питання. Наприклад, на сьогоднішньому там конкретному епізоді, от є заява там Путіна в Бразилії. По-перше, якось визначено, хто має готувати цю відповідь і хто приймає рішення, потрібна відповідь на цю заяву чи ні? МЗС чи адміністрація, Офіс Президента? Ну, зазвичай, раніше це відбувалося в комунікації, хто із нас реагує, між нашими прес-службами. Зараз як, в реальності? Не знаю. А ви з кимось, ну, правда, не знаю. Ви з кимось комунікуєте особисто в Офісі Президента? Так, іноді з Андрієм Єрмаком. І міністр закордонних справ також казав, що він комунікує з Єрмаком. Але це виглядає все одно так, ми не знаємо, що там відбувається всередині цієї комунікації, але зовні це виглядає так, що у нас є два різні центри, які формують цю зовнішню політику і, відповідно, за своїм власним баченням її комунікують. Тобто, ні, у нас формує політику відповідно до Конституції президент. Я говорю про фактичний. І завжди було так, що два різні центри. Була завжди адміністрація президента, був завжди Єлісєєв чи хтось інший, хто був поряд з президентом, і було Міністерство закордонних справ. Звичайно, що дуже важливо розуміти, яка в нас генеральна лінія. А коли ти знаєш генеральну лінію, то ти вже можеш будувати меседжі і вибудовувати свою власну стратегію комунікації. В нас немає такої потужної команди, яка могла б доносити на різних майданчиках одну і ту ж саму думку. Цього ніколи не було. Ну, зараз це просто продовження всього того, що відбувалося і раніше. На жаль, не відбулося покращення. А покращення мало б бути в чому? В більш тісному співробітництві чи в тому, щоб нарешті зовнішню політику формували в якомусь одному місці? І це місце має бути що? Це місце має бути, ну, фактично, це має бути президент, який формує свою політику зовнішню разом з міністром закордонних справ.
і вони мають виходити з одними тими ж меседжами і бути зрозумілими для суспільства. Окей, тобто зараз є, як це, посередник у вигляді Єрмака? Ну, я б не сказала, що Андрій такий посередник, просто комунікація назовні відбувається, ну, тільки зараз якимись офіційними шляхами, коли ми пишемо листи нашим посольствам, що ми вважаємо, вони мають донести до своїх колег в Міністерствах закордонних справ. Окей, а на практиці, от ми ж про це ще не знаємо, але як це, ваші ставки, буде відповідь заяві Путіна? Сумніваюся. Тому що МЗС не вважається за потрібне, ОП не вважається за потрібне, чи просто тому, що всі заб'ють? Чи не думаєте? Ну, розумієте, в мене є, мабуть, особиста точка зору з цього питання. Та про неї і мова. Яка, я думаю, що не є привилюючий зараз. Тому що я би пішла в атаку. І відразу підняла на декілька градусів дискусію вгору. Окей. Зважаючи дійсно на наближення 1 січня. Але я не думаю, що зараз це буде зроблено, оскільки попереду Нормандії, там треба розмовляти, ну і, тобто, всі мають бути френдлі. Mm-hmm. Тому я і кажу, що моя думка, вона зараз не притаманна. Чому, на вашу думку, Офіс Президента ніяк не відреагував на те рішення суду ООН про те, що воно буде розглядати, він буде розглядати справу Україна проти Росії? Я не знаю, чому. Тому що я не в Офісі Президента, я була в Гаазі. Ми можемо маркувати це як оціночне судження Лани Зеркаль. Я думаю, що тоді були всі дуже зайняті розведенням. Важливо було зберігати якийсь спокій, щоб все було quiet. Тобто вам здається, що це цілеспрямоване рішення? Можливо, я помиляюся. Я не знаю. Ми ж говоримо про оціночне судження. Можливо, це не важливо. Можливо, вони вважають, що є більш нагальні питання. Ну, можливо, я викликаю якусь негативну реакцію. Це також можливо. Ні, я тут просто маю уточнити. Тобто, Офіс Президента не комунікує одну з значних перемог через якусь персональну неприязнь? Ну, можливо, я переоцінюю свою роль. Можливо, все набагато легше. Ні, можливо, і ні, мені просто зрозуміти what the hell is going on. Не знаю. Можливо, всі розраховували на те, що ми програємо. І буде все простіше. Ну, знаєте, росіяни, вони створюють весь час свій певний інформаційний тиск. І вони розповідають весь час, що Україна zero chances виграти. Ну, вони ж круті. І ви думаєте, всіх міжнародних майданчиках. Як Україна взагалі може виграти? Це може бути виключно там помилка суду. Ну, для них голосування суддів там в Гамбурзі 19-1, а зараз мінімальне голосування 13-3, ну, це така суттєва поразка. Ну, а для нас це суттєва перемога. Ну, вони це розуміють, а ми, ну, не знаю. Ну, мені важко коментувати це. А ви в Єрмака не питали? Ну, тобто, серію. Ні, він привітав. Ні, він привітав. Окей, питання не про те. Бро, ну, це важливо, ти розумієш, що це важливо. Було б непогано, якби хтось там з ваших, хоч би і ти, публічно щось сказав з цього приводу, типу, любі співвітчизники, перемозя, якої нам так не вистачало. Ви ж не можете це не проговорювати. Ну, суто з цікавості, типу, чому мовчать? Ну, у мене був вже досвід, коли ми представляли свою позицію в Гаазі на початку червня. І тоді ж також ніхто не коментував. Ну. Просто всі так пропустили.
що ніхто не коментував, що українська делегація 2 тижні поспіль представляла свою позицію в Газі. І тоді ж і росіяни коментували, що це все відбувалося за попереднього президента. Ну, підготовка позову і взагалі, а зараз воно все так, ну, ні до чого. Ну, мені довелося скористатися можливістю і нагадати, що це були нові укази президента, вже Зеленського, про делегацію і про директиви, що ми тут не просто так. Ну, не було, також не було. Окей, але ж питання, чому? Я не знаю. Давайте ми ще одне оціночне судження зробимо. Оце мовчання Офісу Президента, це необхідна дипломатія, на ваш погляд? Чи це все ж таки вони і не хотіли би нашого виграшу? Ні, я думаю, що ну, всі нормальні люди, всі переживають за країну, там, де вони живуть. Ну, тобто, на мій погляд, це взагалі нормально, коли є позитивна реакція на позитивний результат. Що стосується того, ну, знову ж таки, судження, ну, можливо, це для створення більш позитивного фону для особистого спілкування. Давайте ми ще поговоримо про те, що це за судовий процес. За оцінками, остаточне рішення має бути десь у 22-му році. Насправді, справа ще не розглядалася по суті, але ви зробили велику роботу, зібрали, я так розумію, багато томів доказів порушень з боку Росії міжнародних конвенцій. І те, що суд ООН вже вирішив, що буде розглядати цей позов, це фактично означає, що Україні гарантована якась частина перемоги в будь-якому разі? Так. Бо зараз росіяни мають розповісти в своєму меморандумі, як вони попереджували і не допускали фінансування терористів на території України. Тобто, як вони вели слідство, потім, як вони переслідували тих, хто фінансував тероризм в Україні, як вони не допускали збирання фондів, як вони з нами співпрацювали в рамках міжнародної допомоги. І все це вони мають розповісти. Звичайно, що вони будуть говорити, що це взагалі не акти тероризму, а це у нас громадянська війна, але все рівно їм треба буде наводити факти, наприклад, щодо 53-ї бригади, яка завезла БУК. Як вони розслідували це завезення БУКу в Україну? Що вони зробили? Більше того, вони мають нам надати інформацію в своєму меморандумі, як вони розслідували заклики до фінансування, які були зроблені Зюгановим, Жириновським, як вони розслідували і як вони притягали до відповідальності їх, як вони розслідували роль Шойгу в постачанні зброї в Україну. Бо всі факти, які наведені не тільки в нас в меморандумі, а й в доказовій базі, яка була разом з меморандумом подана до суду, вони всі свідчать про те, що фонди збиралися, зброя постачалася, що 53-я бригада в'їхала на територію України. Є відповідний репорт Біленкету, який підтверджує все з усіма даними, фактами. Є матеріали слідчої групи, яка розслідує збиття Боїнг. І все це їм доведеться не просто коментувати, а наводити докази, які виходять поза межі тільки скріншотів з їхньої пропагандистської машини. І які наслідки це може мати для Росії? Остаточне рішення суду? Перше – це, звичайно, міжнародна правова відповідальність. Росію визнають винною у фінансуванні тероризму. І тут не треба на мене так дивитися, бо Росія себе позиціонує як головний борець з тероризмом. І Сполучені Штати мають з нею співпрацювати. Чому? Тому що вони основний гравець на полі боротьби з тероризмом. Окей. А як можна співпрацювати з країною, яка фінансує тероризм? І в Конгресі є декілька проєктів, наприклад, щодо визнання Росії країною, що фінансує тероризм.
і заборони взагалі ведення з неї будь-яких бізнес-відносин. Тобто перемога, я зараз скіпну декілька і, та, і, тобто перемога у 2022 році призведе до припинення торгівлі США і Росії. Ну, це так примітивно, дуже simple, але ну, як один з варіантів. Звичайно, що ми не знаємо, де буде Росія в 22-му, де будемо ми в 22-му, і що буде в світі в 22-му. Але після того ще ми можемо, але я думаю, що і маємо поставити питання щодо компенсації після цього рішення, щодо компенсації за збитки у зв'язку з фінансуванням Росії тероризмом території України. Зараз ви ще це питання не ставили, да? Тобто це питання ставиться після того, як встановлюються факти і як визнаються дії порушення. Після того, після цього рішення, вже у України буде право ставити інше питання щодо компенсації. І не компенсації не тільки за фінансування тероризму. Бо я більш ніж впевнена, що всі факти, які ми викладали в меморандумі щодо расової дискримінації в Криму, вони також знайдуть своє підтвердження і будуть прийняті судом як порушення. Сама по собі перемога, оця, вона, наскільки я розумію, важлива в як це, загальносвітовому політичному сенсі. Ну, не тільки в загальносвітовому. От уявіть собі, що ми програємо. Приймається якесь політичне рішення, що все. Ну, тобто ми закриваємо справу, ми програли. Угу. І росіяни кажуть, ну все, фінансування тероризму не було, вони все придумали. Суд підтвердив, що ми тут взагалі не до чого. У них громадянська війна. Цього не відбулося. Суд підтвердив, що в них є юрисдикція. Що факти, які ми навели, вони підпадають під дію конвенції. І що Росія не може просто говорити про те, що тут громадянська війна, і вони не до чого. Вони вже до чого. Окей. Я, дивіться, я не опоную ж. Та? Я просто намагаюся зараз там поставити себе на місце глядача, який для якого, в принципі, те, що Росія до чого, не новина і не відкриття. І от який попередні багато-багато-багато років чув про глибоке занепокоєння Європи і т.д. і т.п. Та? І в нього, та й в мене відверто теж, виникає абсолютно логічне питання. Окей, там десь є суд. Цей суд не про гроші, не про посадити Путіна, не про, ну, розумієте, та? Цей суд про якусь загальнополітичну річ. А це чудово, якщо ми в ньому виграємо. Але які наслідки? Тому що інакше це знову щось таке про глибоку стурбованість. Тобто всі ж намагаються прив'язати це до чогось предметного. А що б ви хотіли ваші онуки знали про те, що відбувалося в Україні 2014, 15, 16, 17 років? Ви б хотіли, щоб ваші онуки знали, що тут щось було, якийсь конфлікт? Фашисти вбивали російськомовних громадян? Чи ви б хотіли, щоб ваші онуки знали чітко, що ця ситуація була спровокована Російською Федерацією? Що Російська Федерація постачала сюди зброю? І що завдяки цьому в Україні гинули люди? От знову говорити так, ніби я опаную, а я до того, що скажіть, що ми після цього ще вжаримо Росію, в, наприклад, на гроші чи на посадки. Ну, ви бачите, що я ж типу дипломат. Але я ж типу було. Але я ж типу ні, так? Тому я навпаки. Вжаримо. Якщо дозволять, то вжаримо. І я була б дуже задоволена, якби мені дозволили вжарити. А де буде Лана Зеркалля у 22-му році? О, десь буде, не знаю. Я не знаю, де я буду в наступному році, ви вже питаєте мене про 22-й. Я тому і питаю, що ви ще в серпні чомусь сказали, що плануєте піти з МЗС. Ще плануєте? На цьому тижні я виконую своє останнє завдання. Проведу процесуальне слухання в Гаазі по новому арбітражу, що стосується наших кораблів військових, які були затримані рік тому
росіянами і утримувались росіянами і наших моряків. І все, як я й обіцяла. Чому це останнє ваше завдання? Ми щойно так багато говорили про, зокрема, цей суд в ООН, яким ви опікувалися. Чому ви вирішили? Ну, я вирішила, що треба зробити перерву, це перше. По-друге, це питання також завдань, які переді мною стояли, стоять чи будуть стояти. Я завжди шукала собі щось, що мене, по-перше, цікавило, було великим викликом, вже за що ніхто не хотів братися, і у всіх були сумніви, що це можна зробити. Так, а вжарити Росію – це не достатньо великий виклик? З планами, як мінімум, до 2022-го. Ну, це ж залежить від багатьох чинників, яких я ще не знаю. Ні. От проблема з, як це, з дипломатією, вона працює не завжди. От дивіться. Ми тільки що із захопленням говорили про те, як буде круто вжарити вже набридло, вдрючувати Росію до 22-го, а може потім і далі, тому що відкриваються нові, так би мовити, плацдарми. І це виглядало захопливо і цікаво. Тепер ви так обережно говорите про якісь чинники, при цьому, що і ти збираєтесь, я так розумію, там за тиждень-два. Відповідно, щось мені підказує, що про чинники вже, як мінімум, ви в курсі. Ну, міністр закордонних справ на одному з ефірів сказав, що є запит суспільства на мир з Росією. І що президент має чи намір, чи план виконати цей намір. Що це може означати? На практиці. Зокрема, для цих міжнародних позовів України проти Росії. Ну, я сподіваюся, що вони не будуть припинені. Але є такий ризик. Ну, я би не сказала, що це ризик, але... Знаєте, була справа Нікарагуа проти Сполучених Штатів. І Нікарагуа виграли колись, це було давно, але Нікарагуа виграли попередні заходи, які ніяк не виконувалися Сполученими Штатами. Вони їх звинувачували в тому, що є військово присутні, що вони впливають на політичні процеси в Нікарагуа, постачають зброю туди. Не виконувалось, бо... Сполучені Штати, як і Росія, також є постійним членом Ради безпеки. А потім в Нікарагуа змінилася влада. І нова влада подала прохання в суд, що вони досягли мирного врегулювання зі Сполученими Штатами і не будуть продовжувати далі процес. Процеси не можна потім поновити. Їх можна припинити, а поновити не можна. Окей, яка вірогідність того, що ці... Я не можу, я робити такі припущення, бо не хочу цього. А, ну, не це, хочу цього. Це різні групи аргументації, але я так розумію, не нульові. Виходячи з того, як ми так обережно і дипломатично ходимо колами навколо цього питаннячка. Не змушу, да. Але... Не можу не змушувати. Чому мені ви не хочете залишитися тривожно, як частина цієї системи, яка може робити цьому спротив? Не дати, наприклад... Я не можу робити супротив, будучи дипломатом всередині Міністерства закордонних справ, яке виконує рішення президента. Не там була зрада. Коломойський, фіга собі. А можемо повернутися до моменту, коли обрали Зеленського і коли Зеленський підписав указ про те, що Лана Зеркаль працюватиме в його адміністрації президента. Ви відмовилися, але що то було? Тобто все ж таки він бачив вас частиною команди, хтось вас рекомендував, чи вас призначили без вашого відома? Ну, якщо повернутися, то через... Тиждень після цього в Газі відбувалися слухання, які я не збиралася полишати, бо я була не тільки агентом, ну, як представляє представник держави, а для мене було важливо, ну, фактично, практична реалізація цього позову.
і досягнення результату. Тому в той момент взагалі, ну, мова про те, щоб я покинула справу, для мене не стояла. Ну і крім того, воно так трошки відбулося не в той спосіб, як мало відбуватися, тому все так вийшло, як вийшло. Зараз не те, щоб дипломатично, просто нічого не зрозуміло. Вам сказали, що вас хочуть призначити, ви сказали так, але щось потім пішло не так, чи ви взагалі не знали, що вас призначать в адміністрацію? На той момент склалися так обставин, що я не бачила себе в адміністрації президента. От ви, принаймні, мені після ефіру маєте це перекласти з дипломатичної на реальну, щоб я зрозумів, як це... Насправді, якщо можна перекласти зараз, то було б добре зараз, бо навіть я нічого не зрозуміла. Зараз нам це... Ну, окей, ні, давайте спробуємо. Указ вийшов до того моменту, як зі мною поговорили. Але хтось з адміністрації президента все ж таки бачив Лану Зеркаль в команді президента Зеленського. Виходить. Розумієте, коли ви знайомитесь з людьми, ви для себе робите якісь висновки. Можете ви працювати, не можете працювати, вийде чи не вийде. Протягом інаугурації я зробила для себе висновок, що в мене не вийде. І про це сказала. Але в той час, коли я це говорила, вже вийшов указ. Так зрозуміліше? Так. Просто тепер не зовсім зрозуміло, що відбулось потім. Ми поговорили, указ зник. Так, а потім? Ну, а потім я залишилась в Міністерстві закордонних справ. Тобто ви ще раз поговорили? Ну, ми поговорили, я залишилась в Міністерстві закордонних справ. Чи говорили ви, наприклад, особисто із Зеленським про те, чи потрібно Україні продовжувати міжнародні суди проти Росії? Я говорила чи є про це важливо? З міністром закордонних справ. Що він сказав? Він вважає, що це важливо. Тобто вважати, що це неважливо для політики миру з Росією, можуть тільки в офісі президента. Ми дипломати. В нас все ж таки є сталість. Ми розуміємо, що всі процеси можуть тривати роками. В нас є на це витримка. Тому що ми не живемо з сучасним моментом. Ніхто з нас фактично не політик. Ми працювали з різними людьми. Іноді ми полишаємо міністерство, тому що ми вважаємо, що там треба зробити перерву. Або, як Константин Єлісєєв, ну це зрозуміло, що він зараз поза межами дипломатичної служби, бо він був доволі довго біля президента Порошенка. Але в нас все рівно є розуміння того, що більшість дипломатичних рухів мають вплив на історію. І ми виходимо з цього. Ми захищаємо державу. І для нас інтереси держави полягають не завжди в сучасному моменті. Ну, якщо це складно, то, ну, уявимо собі, що ми говоримо про якусь угоду. Угода не має впливу там на сьогодення, але вона може побудувати відносини на майбутнє. Ми завжди будуємо щось на майбутнє. Окей, це взагалі було абсолютно предметно. Який горизонт планування стосовно зовнішньої політики Офісу Президента зараз? Не знаю, я ж не там. Ну, але ви з ними комунікуєте. Не знаю. Ну, я знаю, що я завжди дуже складно висловлююсь. Тому що в мене також в голові я пропускаю декілька там рухів, тому що я бачу, що там це може призвести до того, є варіант розвитку подій такий-то, є варіант розвитку такий-то. Там для мене найбільш цікавий чи найбільш такий, який я хочу, буде отакий розвиток, як цього досягти і що можна отримати після.
Ну і я вже в голові перескакую через декілька ходів, тому що я бачу, що може бути потім. Це завжди важко пояснити іншим. Знаю, Вада. Ми якраз і питаємо, що може бути потім, зважаючи на поточні обставини і настрої. І я б зараз вже прям конкретно питав, хто більш визначальний у зовнішній політиці – Єрмак чи Пристайко? Президент. А хто має вплив більше на президента – Єрмак чи Пристайко? Ну, в залежності від того, про що ми говоримо, якщо це якісь зв'язки з європейськими політиками, реакції чи послідовність дій, то, мабуть, це Пристайко. Якщо це питання якщо Росії? Це офіційні там переговори, то це Пристайко. А якщо це питання Росії, комунікація в цьому контексті? Ну, комунікують зараз між собою більше радників президентів по Росії, по Нормандії. Те, що ви йдете, це ваше рішення чи не ваше рішення? І наскільки агресивне середовище зараз, з точки зору, ми будемо дружити з Росією в МЗС і в ОП? Ну, я почну з іншого. Я розумію, що з точки зору ми будемо дружити з Росією, то я не той персонаж, який про дружбу. Я все ж таки файтер. Я той, хто веде переговори і хто завжди представляє ну, позицію, яка відмінна від бачення росіян. Тому що я з ними була в тристоронніх переговорах по газу, я з ними була в тристоронніх переговорах по торгівлі, я з ними була по всім переговорам по порушенням конвенцій. Ага, в МЗС зараз така позиція не потрібна? Ну, це питання, як ми будемо будувати ці відносини, на яких умовах. Ну і я думаю, що росіяни будуть ставити питання щодо відсторонення мене від цих процесів, бо я не є такою людиною, з якою легко досягти того, що вони хочуть. Окей, до Зеленського було багато питань стосовно червоних ліній, які він та там команда Офісу Президента точно не будуть переходити. А комунікація щодо цих червоних ліній була з його боку настільки, не знаю, назвати це жахливо чи жалюгідна, що, як на мене, жодного реального усвідомлення, де проходять ці лінії, не залишилось. А за вашим відчуттям і за вашими знаннями, ці червоні лінії реально є, де межа, далі якої Зеленський і Офіс Президента не готовий дружити з Росією? Ну, розумієте, знову ж таки, я можу тільки говорити про свої сподівання. І мої давайте сподівання про вашу оцінку, а не сподівання. Сподівання – це така штука. Ілюзорна. А оцінку я не можу зараз дати, бо я не беру участь в процесах. Так, але я певен, ви якось комунікуєте стосовно цих процесів, тому що я просто не готовий повірити в те, що між МЗС та Офісом Президента, принаймні на людському і там рівні телефонних переговорів, нема обговорення, що відбувається, і де я межа. Я впевнена, що воно є, але я не залучена до цього. Останні місяці я займалася виключно судовими процесами, і я була виключена з процесів, які пов'язані з газом, і іншими процесами. І саме тому в мене склалася абсолютна впевненість в тому, що мені нема чого робити в МЗС. Бо мене відсторонили. І тільки єдине, що я змогла зробити, це довести ці процеси до якогось логічної точки, від якої немає потім зворотнього шляху. Принаймні, це буде зафіксовано назавжди. Ми ще чекаємо результат по справі по морю, по Чорному, Азовському, Керченській протоці, де ми дуже зацікавлені в тому, щоб суд встановив свою юрисдикцію, арбітраж. Тому що це важливо з різних причин.
А саме з тому, що якщо ми виграємо юрисдикцію по цій справі, то тоді ми, по суті, точно, 100% не просто вжаримо, а ще так, щоб запам'ятали назавжди. Якщо говорити про успішність, я не знаю, насправді, чим вимірюється успішність зовнішньої політики країни. Але я певен, всередині МЗС щось, якісь метрики стосовно цього є. Якщо говорити про успішність зовнішньополітичної діяльності, а у порівнянні з, наприклад, минулим роком, а стало гірше, краще чи залишилось так само? Я можу сказати про себе. У мене дві перемоги. Денис мав на увазі в першу чергу президента, я думаю. Він... Ні. Ні. До речі, ні. Я мав на увазі країну. Я не знаю, я ж чесно сказав, я не знаю, як це виміряти. Але мені здається, що є якась така сукупна калькуляція, яка може сказати, ця країна успішна в зовнішній політиці та і стала ще успішніше або стала менш успішною. От якщо це застосувати до України. Ну, в нас дуже складна зараз ситуація у зв'язку з Україна-гейтом, бо це дуже негативно впливає на загальне сприйняття нас американським естеблішментом. Всім чи? Ні, ну, розумієте, до нас трошки по-іншому почали ставитись. І люди, які з нами співпрацювали всі ці роки, вони зараз всі в цьому Україна-гейті. Тобто вони всі зайняті цим судовим процесом по імпічменту. І це дуже впливає на інтенсивність і на результативність діалогу. Більше того, декому з них заборонено їздити в Україну зараз, поки це відбувається. Ті люди, яких ми, там, наприклад, в США, та, яких зараз Україна втратила, вона їх втратила через те, що вони заклопотані питанням України в контексті Україна-гейту, ходять давати свідчення і не мають часу, чи ми їх втратили як друзів? Ну, я сподіваюся, що ми їх не втратили як друзів, просто ми зараз дуже токсичні. І всі питання, пов'язані з Україною, є токсичними. Україна мала шанс якось вийти з меншим рівнем токсичності або без токсичності взагалі? Так, але це мало бути зроблено ще кілька років тому. Угу. Це наслідки. Я, власне, питав про останні місяці, коли вже все. Без шансів, так? Ні, без шансів. Ми можемо вирулити ситуацію кудись в позитив для себе? Думаю, що зараз Україна навряд чи щось може кудись витягнути, бо вони там тягаються між собою. І нам, мабуть, взагалі не потрібно в цьому брати участь. Тому що ми вже не в дуже привабливому світлі виглядаємо. А втручатися в їх процеси взагалі не потрібно. Що стосується того, як буде розвиватися далі, ну, нам просто треба будувати себе і взагалі якось намагатися проводити внутрішню політику, яка буде додавати нам позитив. Ну. От зараз дуже позитивно все звучало. Отже, ми говорили із Зеланою Зеркаль, заступницею голови МЗС України, яка нещодавно привезла нам переможеньку із Гааги, але сьогодні підтвердила, що таки піде з посади незабаром і не буде вжарювати Росію найближчими роками у цьому судовому процесі. А ще Лана змінила наші акценти зради з ідіотських заяв олігарха Коломойського на рішення, які не прийняті, але теоретично можуть бути прийняті в Офісі Президента і можуть стосуватися наших міжнародних судів. Правильно? Але сподіваємось, що цього не буде. Сподіваємось. Ну, ми завжди на щось сподіваємось, а стається якось. Коротше, ми знайшли трохи зради в перемозі і абсолютний пофіг у зраді. На цьому і завершимо.
Щось тривожно. Бувайте.